Сьогодні до нас завітали вже гості з театру, гості, яких ми дуже любимо зустрічати в студії, і я радий вам їх представити. А в нас сьогодні в гостях Сталіна Лагошняк, заслужена артистка України, актриса Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру, Марина Васильєва, актриса, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру, та Василь Цимбал, режисер Миколаївського академічного художньо-російського драматичного театру. Я вже полюбляю вимовляти саме ці словосполуки, тому що вони настільки нам рідні, а саме програмі «Новий день», тому що так ми щасливі бачити вас завжди в студії. Отож, не просто так сьогодні ми зустрілися. Привіт, не лише тематика сьогоднішнього ефіру – це творчість, але все ж таки і нагорода, яку Сталіна Васильівна привезла до рідного міста та до свого рідного театру. Тому що проходив 11-й міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької у Ніжині, де ви, скажімо так, творчою командою їздили, представляли місто Миколаїв і свій театр. Показували виставу «Дерев'я умирають стоя». Про неї сьогодні поспілкуємося. Спочатку запитаю, мабуть, все ж таки у режисера взагалі про роботу. Декілька слів хоча б. Що це за робота для тих глядачів, які ще не мали можливості побачити цю роботу в театрі? Ну, я хочу привітати нас до доброго ранку, любі наші миколаївці. От ми дуже раді, що можемо сьогодні спілкуватися так про нашу виставу і про наш такий творчий десант до міста Ніжина. Так, ми повезли завдяки нашому художньому керівнику Миколу Антоновичу Кравченко, який зміг домовитися про нашу участь у даному фестивалі, серйозний гарний фестиваль. Ми поїхали з цією виставою «Дерева помирають стоячи». Показували її там. Нам випала гарна честь відкривати цей фестиваль. Mm-hmm. Тобто ми були першим театром, який розпочав це театральне таке дійство. От, поїхали, показали. Мені дуже сподобалося взагалі. Ну і мені, не тільки мені, дуже гарне таке містечко, гарні люди. Ви знаєте, публіка була дуже така цікава і прониклива. Як то кажуть, mm-hmm. знаєте. От. Ну і звичайно, ми всі хвилювалися дуже, оскільки різні сцени, різна площадка, розумієте. Mm-hmm. Тобто, звичайно, що були деякі хвилювання у акторів, хвилювання у мене, як у режисера-постановника. Якби там не було, це все ж таки конкурс, тому всі ж нервуються. Звичайно, і атмосфера якась конкурсна, звичайно, це теж дуже завжди хвилює. Серйозне журі, поважне журі. От, розумієте. Ну, то але ми так, знаєте, зібралися всі, розібралися зі всіми там маленькими якимись там проблемами, які були походними, як знаєте. Uh-huh. Все нормально. І вистава відбулася, на мій погляд, відбулася гарно. От, і глядач її оцінив, я дуже радий. А тепер вже ми знаємо, що дуже її оцінили і поважно журі, оскільки маємо нагороду, Сталіна Васильівна. Ви знаєте, так, дійсно, що гран-при. Отримала такі поповні. Це звучить так, там, розумієте, там інші номінації, mm-hmm. ну, як то кажуть, от, у різних фестивалях є свої поняття. Mm-hmm. Ну, от, є там, як от, в спорті, перше, друге, третє місце, там, тут не так, тут просто різні номінації, але от, я повинен наголосити на тому, що Сталіна Васильівна отримала номінацію дуже серйозну, це головна жіноча роль у цій виставі на цьому фестивалі. Хоча ми вважаємо, що ми могли отримати завдяки Сталіні Васильівні і диплом найкращий, тобто найперший колектив із Луганську взяв uh-huh. цю номінацію, але ми вважаємо, що ми можемо поїхати ще і ще поборотися. Я теж впевнений. Взагалі, це вже 11-й фестиваль, це вперше була ваша участь в цьому фестивалі? Чи ні, не вперше, дуже приємно підкреслювати, що товаришують два колективи, колектив Ніжинського театру uh-huh. і колектив Миколаївського російського драматичного театру. Тобто, вони приїжджають до нас на фестиваль Homo Ludens, вже двічі вони були у нас і теж uh-huh. отримують дипломи. І ми вже вдруге приїхали до Ніжина. Такий творчий обмін. Колективу. Такий творчий обмін. І це дуже, дуже добре, тому що це збагачує актора. Розумієте, дуже важливо спілкуватися з іншим глядачем. А глядач дійсно дуже відрізняється. Наш Миколаївський, він дуже гостинний, він дуже теплий, але він рідний. Ми до нього звикли. Ми знаємо усі такі маленькі дрібнички, деколи засміються, деколи як сприймуть, де будуть uh-huh. аплодисменти. Ми все це дуже добре знаємо, і тому що це наш рідний глядач. Там зовсім інша ситуація в будь-якому новому місті, де ми не знаємо глядача. Uh-huh. Ситуація інша, і ми трохи такі чекаємо. Коли, як сприймуть, і коли в першому акті
було дуже тихо, глядачеві в залі. Ми дуже переживали, що, можливо, десь не склався контакт у нас із глядачем. Але ні, навпаки, настільки цей глядач був дійсно проникливий, він намагався не пропустити ані маленької дрібнички. Тому вони були такі тихі, і такі бурхливі оплески були в фіналі. Нас так довго нам дякували за те, що ми приїхали. І дійсно, це велика честь відкривати фестиваль. І дуже важливо у цій ситуації підняти планку фестивалю настільки високо, щоб дійсно наш театр був на дуже-дуже високому рівні. І ми показалися, що дуже приємно саме так. Сталіна Васильівна, хочеться все ж таки до вас ще звернутися, тому що дійсно наш журналіст Павло Москальов також з вами в команді їздив, і він сказав, що неймовірно його вразило, і дійсно глядач не відпускав вас тривалий період. Він каже, я навіть в Миколаєві такого не бачив, щоб глядач тримав артистів на сцені, що вони вже не знають, як, що просто сльози на очах. Як ваше враження взагалі від міста, від фестивалю, а від того, як пройшла вистава в межах конкурсу? Тому що я порився різноманітними джерелами, місцева преса брала вас інтерв'ю. Ви казали, що місто сподобалося, але все ж таки, як для вас відчуття глядача, як відчуття цього фестивалю? Ну, я на фестивале в этом городе уже второй раз. Когда мы первый раз были с девичником, тогда мы уже посмотрели город, очень симпатичный городок. Холодно было, грязно было, потому что снег растаял. Но мы все равно посмотрели. Очень понравился город, он такой домашний. И зрители тогда нас очень хорошо принимали. И когда в этот раз мы приехали, то я ехала туда как домой. Я волновалась там так же, как волнуюсь дома, каждый раз играю в спектакль. У меня не было какого-то такого волнения, что новый чужой город, там комиссия, там жюри, там все. Нет, нет. Я знала, что в зале сидят мои люди. Знаете, вот такое было у меня ощущение после первого нашего спектакля, первой поездки. И ну, я же говорю, что я там была как в своей семье, как в Николаеве в своей семье, так и там в своей семье. И бачимо, с какими почуттями вы приехали на фестиваль и в те місто, так місто я віддячую вам. Дійсно, цією перемогою. І я особисто, коли вчора ось дізнався про перемогу, неймовірно щасливий. По-перше, за театр, по-друге, за вас, тому що коли був на виставі, це неймовірна гра, це неймовірні відчуття, і дійсно дякую всій вашій творчій команді за те, що ви даруєте глядачеві такі емоції, такі переживання, тому що ну, це дійсно те, заради чого хочеться приходити до театру. Понимаете, я хочу сказати, що я не граю, я живу. Я в кожній ролі, в кожному спектаклі, я просто живу. Кожна роль, яку я граю, це моє. Мое внутреннее состояние, это моя жизнь. Для меня уже ничего больше не существует, то есть я не играю, я живу. Знаєте, наскільки це геніально, ось я завжди переглядаючи або прослухаючи ваші інтерв'ю, просто можна розбирати на цитати. Дякую вам за те, що ви є і що ви саме така. Я пропоную зараз вам і нашим телеглядачам переглянути те, як відбувалася підготовка до вистави, а можливо, які труднощі були, це побачать наші телеглядачі з сюжету Павла Москалєва. Дивимося. Нашій знімальній групі поталанило зазирнути за лаштунки підготовки 11-го міжнародного театрального фестивалю жіночої творчості імені Марії Заньковецької. От саме зараз триває найвідповідальніший момент. Монтувальники сцени готують декорації до вечірньої вистави, якою відкриватиметься театральний фестиваль Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру «Дерев'я умирають стоя», а попереду ще репетиція. Забігаючи наперед, скажу, що артистам Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру вдалося реалізувати все. Безумовно, були технічні моменти.
командній роботі дрібниць не буває. Злагодженість колективу перевіряється на виїзді. Під час встановлення декорацій монтувальники сантиметр за сантиметром перевіряли їх надійність, остаточний зовнішній вигляд. А технічна репетиція, яку з артистами провів режисер-постановник Василь Цимбал, дозволила у непростих умовах познайомитися із розташуванням реквізиту і декорацій. Чому не прості умови? А справа в тому, що сцена Ніжинського академічного українського драматичного театру імені Михайла Коцюбинського значно менша, ніж у Миколаєві. Під час вистави протягом першого акту акторам довелося вести діалог із глядачем у новому форматі. Проте спектакль Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру ніжинські глядачі сприйняли бурхливо і захопливо. Емоції не приховували під час спілкування в антракті. І отож, дійсно, також Павло мені так по секрету сказав, коли приїхали, ще результатів вже ж ніхто нічого не знав, каже, а до мене підійшов один із членів журі і сказав, так, Миколай підняв планку цього фестивалю досить таки високо, і іншим колективам доведеться досить таки сильно попрацювати, щоб якось або дорівнятися, або хоча б стати на рівні. І це дійсно показує клас наших акторів. Дуже хочеться сказати ще про команду. Все ж таки, от ми кажемо, показали клас актори, так, а все ж таки хочеться підкреслити, що особливо у такій ситуації, коли ми виїжджаємо за наше місто, а тим більше цей інший регіон, працює уся команда як ніколи разом. На базі, коли ми працюємо, трохи легше. Кожен знає свою роботу, там приходить кому як там зручно, так, щоб підготуватися. Я маю на увазі і монтувальники декорації, і перукарі, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато людей працюють над тим, щоб вистава... Всі цеха. Дійсно, дійсно, всі цеха, щоб вистава сталася, так, ввечері. А тут була така ситуація, що ми приїхали на фестиваль у той день, коли мали показувати свою виставу і підняти планку. З корабля на бал. Що... корабля на бал. Так, так, так. Зійшли? Це про що говорили. І дійсно мали працювати як один механізм, який працює дуже чітко. І саме так і було, і це дуже чудово. І безумовно хочеться сказати слова подяки усім. Але у будь-якому успіху, акторів, які в кінці, як вже казали, що дуже багато разів виходили і дякували глядачеві, і кланялися, і ще раз отримували овації. Треба сказати, що за цим успіхом стоїть команда і керівники, які очолюють цю команду. І хочеться сказати слова великої подяки, мабуть, не тільки від мене, а від усього колективу, який виїжджав до міста Ніжин на цей чудовий фестиваль, нашому керівникові Миколі Антоновичу Кравченку. Тому що так саме від нього, і це зрозуміло, залежало, яка саме вистава поїде. І дійсно він довірив нам поїхати на цей фестиваль. І це фестиваль жіночої творчості, це Сталіна Васильівна, яка виконує головну роль, це я в якості акторки, яка теж виконує досить велику роль. Це дійсно довіра до своїх актрис. І бачимо, що дійсно довіра, вона була виправдана. Я дякую вам те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую всій команді, тому що поспілкуватися в рамках ефіру не можна з усіма акторами, з усіма цехами. Але дійсно, величезне спасибі від команди «Нового дня», тому що і від усіх миколаївців, тому що приємно, коли миколаївці від'їжджають в інші регіони і представляють і з гордістю повертаються із перемогою. Хочеться сказати, приходьте до нас на вистави. Так, приходьте обов'язково на кожну виставу і по декілька разів. Так.